Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова і ви дивитесь «Рандеву». Я хочу, щоб ви і надалі зберігали ту активність, яка є в наших соціальних мережах. Дякую дуже вам всім за запитання, які ви шлете нашим гостям і за реакції на наші продукти. Ну і, звісно, за перегляди. Я за кермом, навколо ліс, блокпости, їжаки. Не ті їжаки, які тут є зазвичай, а залізні їжаки. І це означає, що ми їдемо в Бучу, в місто, в якому живе моя душа. The atrocities committed by Russian troops in Bucha, Irpin and elsewhere in Ukraine have horrified the world. Этот парень варвар. То, что происходит в Буче, возмутительно. И все это видели. Я думаю, это военное преступление. В последние часы мы получаем страшные, ужасающие кадры из Украины. Мы видим десятки гражданских лиц, застреленных в Буче, районе к северу от Киева, который еще несколько дней назад контролировался российскими военными. Улицы усеяны телами, импровизированными захоронениями. Говорят, что среди жертв есть женщины, дети и пожилые люди. Ці кадри облетіли весь світ. На них 6-річний хлопчик Влад стоїть на могилі своєї мами. Мама Влада померла від стресу і голоду. Спочатку її поховали у подвір'ї власного будинку, після того тіло ексгумували і припоховали вже на Бучанському цвинтарі. Ми були там. Сотні свіжих могил, сотні загублених життів. Тижнями українці лежали на вулицях Бучі, хтось просто на дорозі, а хтось у власному авто, в якому цілою родиною вони намагалися втікти з Бучі на неокуповану територію країни. Ми наближаємось до церкви. Біля неї величезна братська могила. Декілька десятків людей. Всі вони були поховані тут. Померли від пострілів в голову, від рук бойовиків російської армії. Квіти і гілочка верби. Явно приходили, можливо, рідні, можливо, друзі, можливо, сусіди на вербну неділю. Фрагменти простирадили із кров'ю, кросівки, пляшки з водою, рукавиці, які явно вдягали, аби запакувати тіла померлих бучанців тут. Поруч церква. В принципі, я в останній раз тут була роки 2 тому. По суті, з тих пір тут нічого не змінилося. Окрім того, що раніше біля цієї церкви пахло надією, світило сонце і було життя. А зараз тут пахне смертю. І в цьому винні російські тварюки. Зараз вона поставить Буча тільки оговтується від окупації, з'являється електрика і газ. Люди не бояться виходити на вулиці і намагаються повернутися до звичного неокупаційного життя. Чоловік середнього зросту в окулярах. Його звати Юрій. Він священнослужитель і весь цей час окупації перебував в Бучі, піклуючись про своїх сусідів. 4 рази росіяни вели його на розстріл, але він выжив. Я непосредственно участник этого события, то есть я был у них такой, сказать это плен, 10 часов я был там под конвоем. Здесь, когда начали крушить подъезды, мы на 13-м этаже, а они начали сверху, снизу, с 1-го этажа. Сначала мы подумали, это, быть может, нет у людей дров, и, то есть, от нехватки дров, потому что все как-то готовят. Может быть, просто зашли на этажи и какую-то мебель начали просто ломать, чтобы готовить. Час, 2-й, 3-й, 5-й. То есть первый день с утра до вечера, то есть точечно взрывы, я понимаю, что совсем не мебель. Мы просидели там с товарищем весь день и даже в туалет не ходили. То есть понимали, если услышат, что по трубам там что-то стекает, то есть вариант, что нас поймают. На следующий день с самого утра это повторилось, я понимаю, если нас поймают в этой квартире, нас просто вопрос, почему 2 суток мы сидим и не даем о себе знать, то есть, скорее всего, то есть абсолютно трезвые люди среднего возраста, то есть спокойные, уверенные, вы, наверное, корректировщики или, быть может, какие-то работаете в ЗСУ, а это не так. Доказать это уже не получилось, поэтому я пошел навстречу к ним. То есть я спустился с баклажками с водой, говорю, не надо воды. Там их группа собралась и поднялась вместе с нами
к нам в квартиру, я попросил не ломать двери, потому что те двери, хозяева оставили нам ключи. И я прежде их пооткрывал, я говорю, ну, смотрите, чего вам нужно, а остальное как бы, ну, не надо ломать. То есть с нами провели беседу, оказалось, что ну, нам не поверили, потому что, ну, говорит, ну, ваша легенда такая какая-то, но она вообще ну, не пляшет абсолютно. То есть какие верующие, кому помогать, у вас тут ну, вообще не сходится. То есть нас вывели на коридор под прицелом, то есть дали возможность нам высказать свою версию, там начали задавать вопросы под автоматом. То есть мы показали тело, то есть, может быть следы там, татуировок или какие-то, может быть еще, то есть ладони на пороховые. То есть говорит, ну пошлите, будем дальше беседовать. Нас спустили под автоматами вот здесь, колени поставили вот в детском саду. Ну, голову я не поднимал, но рядом была кавказская речь, то есть я слышал такое. С нами находилось еще 5 человек, у них были целлофановые пакеты на голове, скотчем обмотанные, руки стяжками сзади связаны. И тем, кто нас конвоировал, был задан вопрос, почему мы не связаны. А оказалось, что в тот самый момент, когда нас спускали, подвели этих 5 человек, но они были пьяные и были связаны. То есть вести их было некому, и благодаря этому нас не связали. Це були кадирівці? Ну, кавказскую речь я слышал, но те лица, которые я видел, это восточный разрез глаз. То есть я национальность не спрашивал, Більшість багатоквартирних будинків Бучі, так само і Капустомеля. Сибирь какая-то. А як вони пояснювали, чи вони не пояснювали, чому вони тут? Як ви сприймаєте? Не, нас спросили, говорит, вы фашисты, вы говорит, бандеровцы. Я же знаю, что вы вкладываете в смысл этих слов. Я же знаю ваш лозунг российский, Россия для россиян, это же фашистский лозунг. Поэтому вы вопрос задаете такой немножко странный. И нас отвели в соседний двор и держали. То есть мы были там буквально навесик такой, там, может быть, 3-4 квадратных метра. То есть у нас там 10 человек, мы были под навесиком. То есть за навесик мы даже не выходили, то есть мы просто стояли. Що було потім? Ну, это продержали до позднего вечера. И я спросил, а нас отпускать будут? Он говорит, я не знаю. Я говорю, вы нас, если у вас какие-то там, может, опасения, вы нас закройте где-нибудь, там, где хотите закрыть, если вы опасаетесь. Говорит, указаний пока никаких не было. А мы 2 человека, которые были жильцы этого дома, а все остальные этого дома, где мы находились. И поэтому с нами 2 вопрос был. И я что-то понимал, что могут и не отпустить. Ну, просидели до поздней ночи и никого не отпускали. И потом пришел, старший, быть может, скорее дал какое-то указание, и нам сказали, говорит, идите домой. Говорит, так вы же сейчас нас сзади снимете. То есть, ночью 9 часов, там, или 9:30, а комендантский начинается в 5. Мы просто идем по улице, ваши же, говорю, на каких-то этажах нас снимут. Он говорит, давай, говорит, бегом. Побежали мы домой. Был задан вопрос, вы собираетесь уезжать? Нет. Он говорит, а почему? Говорит, есть люди, которым здесь нужна помощь. Он говорит, правильно, что не собираетесь уезжать, потому что те колонны, которые выезжали отсюда, ни одна целая не доехала. Я понимал, что той колонной, которой я должен был бы ехать, то есть могла быть моя судьба там потерянная. Поэтому оказалось, что меня Господь сохранил полностью, целиком, от и до. Ця жінка в чорній хустці, в чорному береті. Вона в чорному, бо побачила смерть, втративши доньку та матір під час окупації рашистами. Тут і на Бучі, і в Ірпіні, це з захороненнями, це треба міськраду. Де вони там, хто де хоронили, хто ще попропадали люди, приходили в морги, безвісти пропавші теж, там приходили, що поїхали війну, зятя там шукали, ось я чула ж. Це ребята по цій дорозі лежали мертві. А тут по цій дорозі лежали, вже наконець-то забрали. Ні, це вже забрали їх. І там крупнокаліберними отакими стріляли 36-ми такими зенітними. Мене не фотографують, ребята. Так чого ж ти? Не треба. Ні, мене просто не можна. І так стріляли, що чоловіка розносило. І там віддільно ноги лежали, руки. Отам лежали, страшно дивитися, страшно. А отут люди лежали, оце де переїзд, були, одразу за ним розстріляні машини стояли, і в голову були стріляні, отакі дирки, як 2 копійки, було чітко в лоб стрілялося, або в глаз стрілялося, снайпери. Як ви собі пояснюєте, навіщо вони вбивали наших?
простих людей, мирних. Я не можу. Вас не можна Ребята, показувати, ми не можемо вас взяти. Ні, я хочу сказати, розумієте? вони, сім'я їхала на велосипедах, двоє діток. Та я бачила це. А бачили, Да, розстріляли діток і маму і папу. Я не розумію, на що вони оце розстрілювали наших людей. Хоча вони нам повісили пов'язки ці білі. У мене зараз немає, у мене станції тоді брали інтерв'ю, то я навіть показувала їм на ладоні, хоча вона вже грязна, це біла пов'язка. Вони нам зразу у перший же день вони дев'ятиэтажку вони вивели, взагалі вони вивели людей на двір, пов'язали їм, сказали, що пов'язки білі. Але все одно з тих домов розстріляли. Розстріляли все одно, людина вийшла, присіла на скамейку, її розстріляли, 68 років. А потім дві, це ж наші, які в будинку рядом, там один теж одна людина нам возила воду, такий гарний мужчина. І сусід наш. Вдвоєм просто вони розмовляли, вони прийшли, розстріляли. Більшість багатоквартирних будинків Бучі, так само як і Гостомеля, Бородянки, Ірпеня, мають вибиті двері, вибиті з м'ясом, сокирами та прикладами. Терористи намагалися потрапити всередину. Забравши майно мешканців цієї квартири, вони часто залишалися там на ночівлю. Спали, їли, ходили в туалет в коридорах і вбивали прямо з вікон квартир. Слухайте, ну всюди картина одна і та сама. Сидять, жруть, п'ють, все вверх дном. Цей згорілий будинок від атаки рашистів належить меру міста. Анатолій Федорук, 49 років, Бучою керує із 98-го року. Ну, вигоріло все повністю. І підвал, знаєш, ще коли розуміння наступний день, третій, знаєш, ну, після цього все думаю, ну підвал повинно ж якось відокремлено бути, і все повністю. І підвал теж. Все. Сухпайки, недопиті пляшки, відкрита консервація і купа бруду. Крім того, віджаті лижі, кросівки, мотоцикли та пральні машинки. Все це можна побачити в будинку Анатолія Федорука. Чому? Бо тут були мародери, терористи і вбивці. Тобто російська армія. Були матеріали, коли можна було поглянути, як вони живуть, ну, верніше, що за місцина там, звідки вони. Зокрема, там Мурманська область і все решта. Це порівняно... Я якраз перед війною, Звучить це просто... Я якраз перед війною подивився Тува, цей край, Улан-Удэ, той регіон, якраз Башкирія, це саме Бурятія. Там ж, от, це єдиний шанс у них, напевно, був піти до російського війська, підписати контракт, іти на вбивства, щоб потрапити в європейську частину і побачити світа. Так, це привніше правда. таке. Це правда. Бо з тих селень виїхати, що вони могли там бачити? Як вони могли розвиватися? Ну, навіть по перехоплених розмовах Да, ви да. чуєте. Хохлы, вообще, так они тут... Так понятно, за что они борются, они вот тут как-то живут. Попри велику кількість смертей місцевого населення, Буча – одне із тих міст Київської області, яке зазнало найменше інфраструктурних руйнувань. Тут зруйновані 22 будинки. 2 із них не підлягають відновленню. Мер Бучі Анатолій Федорук показує нам на карті, чому так сталося і як діяли росіяни під час окупації міста. Це північ, південь. Лютовище Антонов ось тут знаходиться. З 24 по 25 фактично утюжили з десантом, з гелікоптерами, з авіацією росіяни Лютовище. Тут запеклі бої йшли. Десь 29-го, 30-го фактично ось ці райони Бучі, тому що вже Мироцьке і Блиставиця були окуповані, тут стояли вже їхні блокпости і по трасі М-07 вони спробували проїхати. По вокзальній спробувати проїхати, в районі якраз БТР 14 наших громадян, Бучанська варта, дали невеличкий бій,
Була інформація, що з першим, з ким воювали росіяни, це БТР афганців, пам'ятник. Знаєте, Та ми його сьогодні да, провели. на превеликий жаль, тут загинув з 15-го року Володимир Ковальський, був учасником АТО, втратив ноги, налагодив життя, бізнес свій, тут займався там СТО свою, пішов сюди і тут вже Загинув. так. Хто питає, чому не розрушена так сильно частина центральна Бучі, як в Ірпіні, то Анатолій може пояснити, яким чином прильоти здійснювалися. Вся російська артилерія, вона десь в 4, все озброєння, в 3-4 ешелона стояло від Бучі до Мироцького і аж від Мироцького до Бабини, в залежності від дальності. І зараз ми бачимо ці всі їхні капаніри, там ці всі укриття, які вони там набудували багато такої, заміновані ті всі поля на сьогоднішній день. Практично обстріли велися по кільком напрямках. Із-за Бучі звідси, в сторону Києва це Мущун, це десь в цьому районі, отак, якщо дивитися географічно, в цьому районі. Це міст якраз траси Варшавка, як ми кажемо, через річку Ірпінь, плюс сам міст через річку Ірпінь, з міста Ірпіня і траса М06, це Житомирська траса. От фактично вони в цьому напрямку пробивали собі коридор. Досить сильно вони накидували район Мущуна. Тут річка Ірпінь проходить, Гостомель і річка Ірпінь. От фактично спрямовували туди, бо там 72-га наша стояла, і вони не давали їм переправитися через річку Ірпінь. Той факт, що природню артерію, річку Ірпінь, водойми, всі захисні споруди були підняті і наповнили водою, перестали перекачувати, це величезно фактично плюс для оборони був, що природні артерії забудовувати точно не можна. Це мають зрозуміти всі забудовники, що річка Ірпінь, Бучанка, Рокач – це природні артерії, які під час фактично цієї війни відіграли свою надзвичайно важливу роль. І наші Збройні сили мали можливість через ці природні такі артерії мати укріп райони і рубежі. Через що наші, на відміну від російської Орди, скажімо, точково, філігранно, по-сучасному вели накриття ворога. При тому, що десь за день, ніч, 70-80 вистрілів звідси ми нараховували 5, 7, 9 з боку наших Збройних сил. Але зарево стояло таке, що вони по 3-4 години не могли відійти, і там тиша стояла така, тільки крики мати і на тому все. Але що важливо, коли виїхали в район Ястремщини, ми розуміли, що їх накрили наші добряче, понівечена техніка, величезна кількість, все повністю вигорівше. Зрозуміло, що ті, хто були в цих БТРах, в танках, то не вціліли. Якісь вбиті ж мали бути тіла. Жодного немає. Рука, нога лежить, а тіл немає. Куди вони їх поділи? Тобто в них, скоріш за все, спеціальні якісь загони, які зачищали. Зачищали своїх російських військових, щоб наші Збройні сили, або цивільні громадяни, не бачили, скільки їх вбито є. Чому так швидко зайшли в Бучу? І чому так швидко її окупували? Чому не була видана зброя територіальній обороні та простим громадянам? Всі ці питання ви ставили мені у Фейсбуці під фотографією анонсом моєї зустрічі з Анатолієм Федоруком. Я спитаю у мера, як все було і де він був під час окупації його рідного міста. Ми коли були в Ірпіні, там стояла тероборона, і зараз от ми були в сусідньому дворі по Богдана Хмельницького. Хлопці, які там варили їжу на вулиці, попросили, щоб я вас спитала, чому територіальній обороні не була видана зброя в Бучі, так як вона була видана в Ірпіні? Ні, дивіться. Ірпінь мав можливість 2-3 дні на будь-яку підготовку. Місто Ірпінь не було окуповане, і зброя, відповідно, постачалася вже тоді, виходячи із того формування, яке вже зареєстровано і так далі. На момент, якщо ми говоримо виключно про Бучанську тероборону, на момент організації, початку війни і організації оборони, у нас навіть не було зареєстрованого підрозділу, який міг би отримати бюрократичні проволочки до 24-го. Ось фактично і призвели до того, що військовим не було кому передавати зброю,
А на військкомат ту, що передали, ну це 6 автоматів Калашникова. По 2 і по 1 магазину на автомат і все. Легко давати оцінку тому, що відбулося з позиції вже сьогоднішнього, як воно відбувалося. Я вам приклад наведу, це не докір, знаєте, коли ввечері 24-го, десь чоловік 150-200, дайте нам зброю, не до мене, до військових, дайте нам зброю, військовий комісаріат і так далі. Ми так само, що дайте зброю. А коли стало питання поїхати в Капітановку, отримувати і підписувати контракти, і відповідати за ту зброю, і вже бути в військовому формуванні, то кілька десятків людей всього поїхало, а решти прийняли трошки інші рішення, якщо вже так говорити. Через що говорити, що місто Буча готове чи не готове до оборони, що ми тут укріпрайони із своєю системою ПВО повинні були робити, танки закупати і так далі, це військова справа. Військові пояснювали, ви, органи місцевого самоврядування, це до війни, займаєтеся своїми питаннями, а ми робимо відповідну військову справу. Ті, хто хочуть, можуть, прагнуть, відповідно, іти, ставати на захист і ставати військовими, будь ласка, військкомат, контракт і працюємо. Підготовка, відповідно, і так далі. Ну, бували випадки такі, що в місцевих радах просто роздавали зброю, аби люди могли себе захистити без цих всіх процедур. Ви до цього негативно ставитесь? Давайте, я позитивно ставлюся взагалі. Я вважаю, що кожен громадянин... Це комусь врятувало життя? Що кожен громадянин України повинен бути готовий і мати зброю, виходячи з того, що в нас такий сусід є. Назвіть, будь ласка, в який період 24-25, в яких населених пунктах видавали зброю? Ні, я не про 24-го, 25-го. Ну, Я про пізніше. Ви задаєте мені питання 24-го, 25-го. І разом з тим говорите на камеру, що в інших населених пунктах видавали зброю. Ніхто 24-го, 25-го не видавав зброю. Зброю видавали тільки сформованим, зареєстрованим підрозділам, які в координації з Збройними силами, пройшовши особовий склад всю необхідну процедуру, міг тоді отримати зброю. От станом на сьогоднішній день у нас батальйон територіальної оборони, який був сформований вже в Білогородці і Вишневому, зареєстрований відповідним чином, 133-й батальйон, до сьогоднішнього дня має всього особового складу 160 чоловік, а всього 110 автоматів. Тобто щоб отримати автомати, треба теж пройти відповідну процедуру. Це при тому, що ось війна, всі розуміємо. Ну, у нас от є оператор Сергій, він сам з Донецька, але його родина живе в Сумах. Так от в Сумах роздавали, 24-25 роздавали. Не було. Власними руками відбили Суми. Власне. Я знаю точно, що глядачі, які зараз будуть дивитися цей ефір, а надто бучанці і ірпінчани, задаються питанням, чому Анатолій не виходив довгий час на зв'язок. Пам'ятаєте, ми навіть з вами переписувалися і говорили про це. Чи ви були весь період окупації в Бучі? Моє питання до вас. Чи ви виїжджали з міста? І якщо так, то коли ви повернулися? Чому вас не було видно стільки часу? Ну, ми маємо розуміти, що практично десь за неділю з початку війни в Бучі світло, зв'язок практично зник. Якщо в деталях так уже, то єдиний мій виїзд з 24-го був в село Дмитрівка, в район супермаркету «Мегамаркет». Це на трасі М-07 для того, щоб загрузити гумконвой. Я з Геннадієм Зубко домовився, він домовився із власником, що вони загрузять дріжджі, муку і так далі. І ми будемо в місті мати можливість випікати хліб, тому що практично за неділю вже продуктів хліба практично не було. У нас поставки в основному з Києва йшли. Загрузивши, відповідно, попавши там під певні обстріли, ми заїхали в мікрорайон Склозаводська і 4 доби Яблунська, 18А, перебували там фактично з громадянами. Ні, не в підвалі, там підвалу не було. Вулиця Будівельна, вулиця Яблунська, тому що нас 5 були, ось ми розсередоточені були, бо вже блокпости, ми ще туди їхали, ще проїжджали, віталися з нашими цивільними на блокпостах, громадянами, кожен на своїй вулиці, там барикади поробили і так далі. А обратно поверталися вже один із жителів Склозаводської на капот автомобіля зупинив нас, що туди не їдьте, вже російські війська. І ми фактично в цей приватний сектор заїхали, машини залишили там, в одній садибі, в другій, в третій.
І російські війська зайшли, вже виставили блокпости, вже каталися по вулиці Яблонській, повністю контролюючи цей шлях. Ви перебували там на Так, на Склозаводській? Склозаводській, так. Розуміючи, що вже вони йдуть зачисткою по вулицях, інформація така вже доходила, і вже, ну, і ми самі розуміємо, що якщо вони взяли під контроль, то відповідно вони ж мають провести цю процедуру, убезпечити себе і тому подібне. Ми прийняли рішення переходити 2 етапами. Ми перейшли в центральну частину міста через залізницю, через гаражі там і так Ви далі. пішки Це- проходили? Ну, пішки, а іншого варіанту ж як можна було пройти. А хто був з вами в цей момент? Микола Григорусь, Віталій Косенко, Роман, Сергій, прізвище, ну, благоустрій нас зробив. Ну, це практично ті, хто погодилися їхати. Бо вже виїжджати, вже блокпости стояли теж їхні навкруги міста, виїжджати навіть в сторону Дмитрівки було теж небезпечно. Але, ну, І куди ви перебралися потім звідти? Ми перебули, це 8-го якраз, 7-го на 8, прийшли в центральну частину міста. Ну, я прийшов, бо розійшлися. Микола, він з мікрорайону Яблонька був, біля переїзду Яблонського, там проживав. А ми прийшли в центральну частину міста, зайшли до мерії. В мерії якраз був організований вже ж з перших днів гуманітарний, соціальний ЦНАП такий, тому що лікарня напроти, відповідно, все акумулювалося тут. Ми з перших днів, узгодивши з власниками аптек, розуміючи, що лікарні потрібно буде, і лікарня буде відігравати таку роль відповідно до процедур, із'яли фактично, вилучили ті медикаменти, які необхідні. В мерії Дмитро Габченко, керуючи справами, знаходився. Ні, мене цікавите ви. З 8 березня де ви були? З 8 березня, з 8 по 12 фактично займалися евакуацією людей. Ні, де ви жили з 8-го? З 8 в себе вдома. Тут в Бучі? В себе вдома, так, в Бучі. Але ми чули, що ваш будинок був... Ні, то пізніше було. То пізніше було. Пізніше, да. Тобто з 8 Числа 19-го, 20-го, десь так. З 8 по 19 ви жили в себе вдома? Ні. З 8 по 12. По 12 ви жили в себе вдома? Я жив в себе вдома, секретар ради, заступник мій і ще 2 співробітника жили в мене вдома. Коли стало питання, зрозуміло, що останній фактично зелений коридор, так званий, закривається, я переконав секретаря ради, заступників і так далі, що сідайте, виїжджайте, я йду беру свій автомобіль і теж буду виїжджати, і таким чином якоби будемо виходити з цієї ситуації. Тобто ви виїхали з міста 12 числа? З міста я не виїжджав зовсім. Я кажу, переконав. Ну, давайте я в деталі, бо це відбувалося саме в цьому місці, зв'язку не було. На другому поверсі ми якраз знайшли зв'язок, зробив до першого заступника Назаренка дзвоночок, що така ситуація, і Віталію Кличку, знаєш, що місто окуповане і так далі. Практично тих, кого можна було автобусами і приватним транспортом, відправили. Лишається в кожному будинку, в кожному помешканці якась людина, та, що прийняла рішення. І ну, я відійшов, і скоріше за все, що я теж прийму рішення лишитися тут. Ну, Віталій Володимирович, зокрема, дій відповідно до процедури, щоб потім не було питань, якщо вдасться вижити. Можна, так а як ви тут були? Вони не приходили Я ж- сюди в ці числа? Так. Ні, ну, тут не можна говорити, що вони в кожну хату зайшли і так далі. Ні, ну, чого в Вони кожну хату? робили планомірно ті дії, про які, якщо вам цікаво, можу розказати. Так. Я тільки через паркан перелажив, бо ключів не було, двері відкриті. Я думав, відверто кажучи, що вже мародьори якісь, знаєш. Суд. Я ж відразу туди, автоматик, заходи. Вони там були? Вони тільки зайшли. От якби я пізніше прийшов, це потім аналізуєш так. Якби я пізніше прийшов, або вони там вже довгий період часу були і вже все, що хотіли, там пограбували, забрали і так далі, то була б історія, можливо, інша. А так, я тільки заходжу, а в мене наліво там гараж, і він кричить, каже, о, здесь сигарети є, знаєш. Тобто знайшов сигарети, знаєш. Курєва. Ти хто? Знаєш, я говорю так і так. Ні, ти хазяїн цього дому? Я говорю, я хотів би бути хазяїном цього дому, знаєш, но це дом мера, я живу туди немножко далі.
А кто ты? Где работаешь? Я говорю, в комуналі, знаєш. Перепутав, звісно, кажу, Техпромсервіс, ЛТД, це підприємство Косенка Віталія. Ну, це приватне підприємство, але ж, ну, вони ж не орієнтувалися. А типа, чого ти сюди прийшов, знаєш? Я пояснюю, що я лишився, бо доглядаю літню жінку тут, живу поруч, наглядаю за кількома будинками, в тому числі і за будинком, в якому ви зараз знаходитеся. Паспорт. Я кажу, ну хто в себе на вулиці, в місті з паспортом? Ну, типа, зараз такі правила будуть, що всі через паспорт і через білі пов'язки там по вулицях можна ходити. Виходимо, знаєш, типа, покажеш мені паспорт. Ну, я ж виходжу, там невелика відстань до тої калітки, правда, виходили вже, він відкрив калітку, виходимо на вулицю. Це все в вашому будинку відбувалося? Так. Виходимо на вулицю, він стоїть, знаєш, служив. Я кажу, звісно, служив. Він зразу аж насторожився, автомат дьорнув. Я кажу, Дальньовосточний воєнний округ, Хабаровський край, ну, де в період радянської армії проходив службу, знаєш. Я кажу, а ти звідки, знаєш? Ну, російською. Тою російською, Якою я можу говорити. Він із Сибірі, знаєш. Я кажу, ну, Сибір огромна, ну, звідки ти саме, знаєш. Він знову із Сибірі і зразу так обсік, знаєш, що іди. Іду, ну, туди до садиби це десь метрів 180-200 максимум, знаєш. І розумію, що йду на убой. Вибачаюсь. Він коли сказав, що це садиба мера, я підтвердив, що це дійсно садиба мера, він витягнув папірець, 2 аркуші, віддрукованих. Єдине, що прізвище Федорчук. Федорчук Анатолій Петрович, знаєш. Ну, я йду, я такий, Федорчук, Федорук, знаєш, мене завжди ж путали, ну, візьме і все зрозуміло зразу, знаєш. В радіостанцію йому повідомлення, він стоїть, зупинився, щось поспілкувався. Хто ще живе на цій вулиці? Як практично в кожному будинку лишилися літні люди, які прийняли рішення, що залишатися, на евакуацію не пішли з різних причин, хтось хворий і так далі. За якими будинками ти наглядаєш? Ну, я знав, що в тому будинку немає, в тому там якраз Олег Квашук живе, там напроти мене знайомий теж, він, в принципі, і не жив, там він побудувався, але в Києві де жив, знаєш, будинок. Ну, я так потицяв пальцем, що там наглядаю 4 будинки. Він тоді, хорошо, ми будемо здесь, мов, візьмеш паспорт, прийдеш, покажеш, будеш, мов, наглядати за цими будинками. Ну, десь так, дав зрозуміти. Я кажу, звичайно, візьму паспорт, прийду. Іду ще думаю, що там ще ззаді робиться. А оглянутися ж, це не той варіант. Я оглянувся. Посмотреть, не оглянулась ли вона. Я до Віталія Косенка заходжу, слава Богу, що він калітку лишив відкритою. Це сусід десь 7-8 будівля по нашій вулиці. Зайшов, наче як до себе додому, бо думаю, вдруг він дивиться з вулиці. Кажу, така ситуація, і ми швиденько там палку колбаси, півбулки хліба, пляшку горілки, в кульочок, білий кульочок. Він ще так шукав білий кульочок, бо розуміли, що по-любому йде процес зачистки вже. І вони зрозуміють, хоч і там не впізнали, бо дійсно і те, що на Склозаводській побував, трошки і руки там поцарапані, порізані, заклеєні, вже ж на кострах палили трошки, то на мера не схожий був. Ми домовилися, що я буду у його сина. Це так буквально там метрів 700-800, через кілька вулиць пройти. Він дав мені ключі. Каже, якщо не в сина, то там по дорозі далі донька його ще жила. Або туди. Знаєш. Ну, то я собі йду туди вже весь, можете подумати, здогадатися, в якому стані. А паспорт? Паспорт я взяв. Але це ваш паспорт? Звичайно, звичайно. Іду я на перехрестя, а звідти з вулиці Києво-Мироцької виїжджає техніка і стоїть їхній блокпост. Кілька військових російських стояли біля ЮТМ. Це якраз вулиця Шевченка, виходжу звідси. Тут просто не до кінця вулиці доходив, але через Чорнобильський парк проходив. Там доріжка йде, натоптана така потім. Коли техніка йшла, я підійшов до пішохідного переходу біля стадіону, показую, що мені туди. Знаєш, от він мені автоматом, що можете. Це відстань метрів 90, десь так.
Я перейшовши ту дорогу, знаю, що там провулок є, бо ми ж договорилися, що я до сина Віталія йду до Діми. Я тільки до того провулка, там стояв БТР їхній, без гусениць, ну, розлетівся. Він не ушкоджений був нашими Збройними силами, але розлетівся сам по собі. Я тільки туди, звідти виходять знов. Знаєш. Правда, не зупинили нічого, я прямо пройшов. Вони, так я розумію, знають, що там їхній блокпост вже стоїть. То перевірена особа. Я відразу вже до доньки його туди в будинок, бо ключа ж. Думав спочатку на підприємство до нього йти, але вже перед цим і в цей день звідти працювала артилерія. Я розумію, що якщо до підприємства підходжу, це точно їхня ж близькість. І я в мікрорайон Мельники, садові товариства там у нас знаходяться, кілька садових товариств. Вони зачистку там вже зробили, тому що практично всі ворота кругом видавлені, паркани вирізані, двері, вікна аналогічним чином видавлені, скрите все. І я знайшов якраз ту дачку, і там сидячи, тоді якраз +3. Розуміння таке, що якщо накриє, бо вони якраз артилерія їхня працювала звідти з мікрорайону Ястремщина, з пойми річки Рокач, і били сюди в сторону моста траса М07. Ну, фактично між Гостомелем і Мощуном отут. Розуміння ж є, куди, як відпрацьовується. Є пічка, є дрова, є сірники, а розпалити не. Подивився вранці, чи хоч десь дим якийсь йде, немає. Тільки одні собаки, і вони періодично курсують на БТРах, звідти виїжджають і все. Думаю, це як тут накриє, все одно рано чи пізно десь завали будуть розбирати, може хтось і знайде колись, знаєш. Але я кажу, я вдячний Віталію Косенку, що він все-таки наполегливо взяв свою жінку за руку, все, і вони туди дочапали, дійшли, знайшли. Пропозиція його, ще може прийдуть, бо вже були, зачистку робили, подивилися, ти тут посидь, а ми потім по тебе прийдемо. Кажу, ні, давайте, я вже з вами, все. От саме найбільше отаке гнітюче відчуття, це коли ти сидиш під цими залпами і один. Один це най-най. Так, Віталій потім за вами прийшов і куди ви попрямували? Так, він пішов до їхнього блокпосту, що треба піти на підприємство своє, взяти солярки для роботи дизель-генератора. Знаєш. Ну і це він за мною прийшов, а тепер треба йти йому знов через той самий блокпост, і треба йти на підприємство брати солярку. Ми домовилися, що я піду через промзону підприємства, ЮТМ і Меліоратор. Оце якраз потрапив в той гуртожиток до людей, які там лишились, там 3 сім'ї лишилося. Гуртожитку. Така цікава ще історія. Ну, це сам собі їм того не говорив. До війни вони хотіли приватизувати, бо вони в промзоні гуртожиток. Ну, а орган місцевого самоврядування, ми в суді займали іншу позицію, бо створювався дискомфорт для підприємства ЮТМ, Меліоратор, там, знаєш, ну, і ми займали позицію проти. Думаю, оце люди зараз як вийдуть, скажуть, ось він є, знаєш. Але ніхто, навпаки, сіли, пообідали, що там було. Не здали вас? Ні, нічого. Навпаки, ще допомогли перейти дорогу, фактично. Вийшли на вулицю, подивилися, бо вони якраз курсували тут, чогось їм садочок-козачок був дуже важливий. Вони туди щось завозили, вивозили, просто каталися. Перейшовши цю дорогу, сюди до Віталія Косенка вже, він вийшов на вулицю, прямо звернув на себе увагу, а я проскочив цей час до нього, і решту часу практично в нього там весь і Тобто весь час до звільнення міста? Да. Це 2 квітня? Це десь 2 неділі. Ні, це 31. 31 березня. Да. Це 2 квітня сюди довело? Це вже зайшли. От фактично ми розуміли вже десь 27-28, що наші їх вибивають. Напередодні цієї дати ми постійно спостерігали, як наші Збройні сили, фактично їхні доставки зброї, там, харчування, іншого розбивали в районі, скажімо, від Бучі до річки Здвиж, там постійно було зарево. І воно відчувалося, що вони довго не витримують, а 3 дні вони просто вже вистрілювали все, що можна було. Вистріляти з усіх можливих і неможливих гармат, залпів і так далі.
І вже з 30 на 31 фактично було відчуття такої, знаєте, полутиші, ще де-не-де перестрілки були. Як потім ми з'ясовували, це не наші Збройні сили, а це вони когось там дострілювали, розстрілювали і так далі. Анатолію, а ці військові, це були росіяни із Сибіру, там як цей хлопець, чи це була мішана історія? Були і це кадирівці? Мішано. І буряти? Ні, дивіться. От уже аналізуючи те, що відбулося і де вони як базувалися, практично Буча поділена мінімум на 3, але я ділю на 4 сектора, тому що Яблуньку з самого початку якраз кадирівські, повністю бригади, як там визначено у них по військовому, контролювали. Серед кадирівців практично і навіть ті жителі, з якими комунікація була і під час, і після, що росіян практично там, де кадирівці були, не бачили. Тобто вони як відособлено були. Сюди залізниця і до центральної частини міста це ще одні були, тут мікси були вже. Частина лісової Бучі і Мельники, там вже буряти з російськими командирами, але буряти були. Тобто така міксована річ. Наскільки це можна вірити, вони між собою навіть комунікації не мали, а навпаки тим громадянам, з якими спілкувалися, говорили, що благодаріть Бога, що кадировці не у вас, знаєш, що ви ще тут можете вийти з подвір'я, піти там води взяти чи ще щось. Оці вбивства, які побачив весь світ, і через ці вбивства дізнався, що існує таке місто Буча. В уста Джозефа Байдена, Еммануеля Макрона і цього хуйла теж весь час вони говорять, виправдовуються за Бучу. Ці вбивства здійснювали росіяни, чи це здійснювали і росіяни, і кадирівці? Ці вбивства робили російські орки, які отримали благословіння, якщо хочете, від свого політичного керівництва. І тут не можна говорити, що це кадирівці, буряти чи росіяни, або десь вирізняти якусь іншу націю, народність Російської Федерації. Коли, якщо можна вірити тому, але виходячи з настроїв, бачимо, що так, 84% росіян, а вона ж не моноросія національна, там багатонаціональна, прагнуть війни в Україні, то як по-іншому говорити? Всі вони однакові. І тут не можна говорити, що та національність більш лояльна та менш. Всі вони робили злочини. Ну ви собі як пояснюєте, нащо вони це робили? Безнаказаність. От їм сходило з рук. Їм сходило з рук на Кавказі, сходило з рук на сході нашої країни. Вони сміялися тоді, коли Крим анексували. Пам'ятаєте ситуацію? А їх там нет. Вони Боїнг збили і кажуть, а ви докажіть. Це Путін говорить, ви докажіть. Тобто така, знаєте, гопнічська якась риторика і взагалі розуміння того, що світ має це сприймати з їхнього боку. Оця ненаказуємість, яка відбулася за Перша, Друга Чеченська війна. Це ж світ закрив очі на ту різанину, яка в них була. І вони пояснювали, що це внутрішня боротьба із терористами і так далі. Їм же зійшло з рук. От те, що було з Грозним зроблено, це зараз з Маріуполем, з Харковом, з Черніговом, з іншими містами. Що вони просто це руйнують, і війна все спише. Ви кажете, безнаказаність, я маю на увазі, за що? От питання у багатьох, за що? Тут можна багато говорити за що. Я наведу той приклад, який мене просто аж отак, вивернувся. Ти представляєш, один із російських вояків спілкується по телефону, бо це ж паркан бетонний і вулиця, все чутно. Ти ж, крім ворін, якщо артилерія не працює, то одні тільки вороньоше літає, каркає і не більше. І ехо йде кругом. І він, спілкуючись, говорить, ти представляєш, в їхніх ізбах унітази стоять. Є гаряча вода. От будинок напроти, прекрасний будинок, там сім'я будувала, все там. Я був в гостях, у них там шикарний камін. Вони не камін палили, вони посеред хати палили, посеред кімнат костри палили. Тобто рівень їхнього світосприйняття, культури, виховання є настільки низький, вони дійсно як ота орда, знаєте, що прийшли, набіг, зробили, погвалтували, тут понищили, повбивали, награбували і вийшли. Це правда, що мера Гостомеля вбили? Так.
Це правда. Це правда. Це правда. Вбили. Це та ситуація, коли наводив переконливий приклад для своїх заступників і так далі. Зайшли ми до Білінського туди в підвал, всі разом. От ви тут всі стойко стоїте. 5-7 нас людей буде. Ну, 5 це точно, бо 2 так чуть-чуть, що ми будемо в іншому місці. Яку піймали, зайшли, зачистки ж будуть. Хто ти? От, хто ми взагалі? Диверсійна група відразу. Довго навіть не думав. Думати не приходиться. Тим більше, заступники в мене молоді хлопці по 30 років, це ж відразу. Через що тут, я кажу, легко давати оцінку, коли є поруч Збройні Сили України, або ти далеко взагалі, навіть якщо ти негативно ставишся там, до Яніни, до Анатолія, до Степана і так далі. Людина подумай в першу чергу і спитай тих людей, які тут були. Я кажу, в нашому суспільстві буде після військовий такий синдром, ще післявоєнний, після великої перемоги. Багато хто не буде розуміти військових. Ми ж бачили це, коли на Сході було. Я не виключення, я теж говорив і говорю зараз. От, коли війна прийшла сюди, до нас, це війна. Коли на Сході ми всі співчували, допомагали, щось там робили, якісь дії, пожертви і так далі, але вона все одно була десь далеко. І переосмислення оце, воно відбулося, воно відбувається і має відбутися в цілому в головах всіх українців. І незалежно від того, це ж не докір тим, хто виїхав. Навпаки, вони, якщо брати за звичайно, допомогли. Уявімо собі, якби не виїхали така кількість людей звідси, як цей місяць, хоча ми вірили 2-3 дні, один другому 2-3 дні. Звідки ти знаєш? Я чув. Чуєш? Просто підбадьорували, що 2-3 дні. Десь числа 22-го Андрій Корольов приніс радіо, без радіо взагалі, сидимо як сліпі, розумієш, приніс радіо, ми там скрутили, знайшли ті батареї, крони, зв'язали, все, Евріка, радіо є, знаєш. Радіо це капець, хто слухав радіо в цей період часу, ми ж розуміли, що дозовано йде інформація, знаєш, але все одно слухали. Наступного тижня все буде Україна.